телемарафон від програми «Віра, надія, любов». Улюблені герої попередніх програм і безліч нових гостей. Яскраві театральні дійства і пісенні подарунки від зірок. Новорічні пряники і народні танці. Все це в програмі «Віра, надія, любов». Отже, в ефірі «Віра, надія, любов». Цю програму ми створюємо разом з фондом Ріната Ахметова «Розвиток України». З вами я, Тетяна Цимбал. На жаль, мого постійного партнера зараз немає. Я буду дуже просити молодих людей, які сидять у нас в першому ряду, мені допомагати. Так? Ви знаєте, ми живемо з вірою, що десь там, на небі, є у кожного свій ангел-охоронець. Так тепліше, світліше жити. Але трапляється так, що земна людина, яка творить добро, яка відгукується на твою біду, вона стає тут на землі, в реальному житті, і захисником, і охоронцем. І прекрасно, що таких людей стає дедалі більше. Ми в цьому переконуємось. Слава таким небайдужим. Ми їх часто зустрічаємо в нашій студії. Саме завдяки таким людям ми маємо змогу розказати про якісь реальні, чудові історії із нашого життя. Пощастило з такою людиною і дівчинці, історію якої ми розповідали в одній із передач. Звати її Даринка. І я думаю, ви запам'ятали дівчинку, яка дуже захопливо, дуже полум'яно читала вірші про те, яке щастя, коли ти можеш ходити, а сама в той час сиділа в інвалідному візку. Наші журналісти знову побували в гостях у Даринки. Давайте подивимось сюжет. Рік тому Даринка Мудрик своєю мужністю та жагою до життя зворушила серця багатьох телеглядачів. Дівчинка ледве вижила у страшній аварії, втратила батьків і нині пересувається у візку. Але дуже вірить, що зможе ходити. Ну, перш за все, хочу стати на ніжки. А там уже як Бог дасть. Після виходу нашої програми у житті дівчинки сталося чимало змін, навіть зовнішніх. Дарина змінила зачіску, бо стала займатися плаванням, а довге волосся заважає їй у басейні. Ці заняття, які вкрай потрібні лікування в клініці лікаря Володимира Козявкіна, забезпечила Наталія Миколаївна Гетце, депутат Вінницької облради. Ви знаєте, завдяки такій унікальній програмі і авторам, журналістам «Віра, надія, любов», я думаю, що багато українців отримали допомогу, і вони зрозуміли, що навіть в безнадійних ситуаціях, як їм здається, знаходиться вихід. Наталія Миколаївна взяла під своє крило не лише мужню Даринку, а й її подружку Сашу Берегуту. Після операції на хребті Саша теж опинилася в інвалідному візку. Тепер, завдяки Наталії Гетце, дівчата разом їздять на курси реабілітації до Трускавця та відвідують дельфінотерапію. Добро завжди повертається добром. Добро – це просто небайдужість, і воно об'єднує людей. Мені так приємно дивитися, як ці дві родини підтримують один одного, що це дає мені розуміння, що тільки разом, тільки спільно ми можемо вирішити будь-яке завдання. Не забуває про юних вінничанок і народний депутат Валерій Сушкевич. За його клопотанням улітку подруги їздили до Національного паралімпійського центру, де навчалися самостійно піклуватися про себе. Після цього дівчата серйозно замислилися про спортивну паралімпійську кар'єру. В майбутньому я хочу, щоб я також досягла якихось спортивних вершин у плаванні, адже це дуже, як на мою думку, гарний вид спорту, який мені подобається. Я думаю, що в нас Дашкою все буде добре. Даринка тепер упевненіше дивиться в майбутнє і з нетерпінням чекає свят. Хочу багато чого побажати звичайним дітям та дорослим. Хочу
сказати, щоб вони мріяли і дуже бажали цього, тому що мрії здійснюються. Бабуся Деренки впевнена, що її онука не пропаде у житті. Адже у світі багато добрих людей, таких як пані Наталія. Вона мені сьогодні таку річ сказала, що мене взяла за душу. Вона сказала, що Наталія Миколаївна її матусю нагадує. У мене невістка теж була біленька, худенька. Така привітна дуже. Наступного разу за цим столом зберуться вже на новорічні свята. Лунатимуть різні привітання та побажання, які неодмінно здійсняться. Бо кожна із цих дівчаток докладе до цього максимум власних зусиль. Ми дуже раді, що у Даринки з'явилася така чудова захисниця, як пані Наталія Гетце. Ну, і ще одна історія. Ви пам'ятаєте Світлану Пилипенко? Тоді про це писали всі газети, говорили на всіх каналах. Світлана працювала фельдшером у швидкій і дуже постраждала в аварії, яка сталася на залізничному переїзді. І тоді їй потрібна була не тільки медична допомога, а їй потрібно було співчуття, їй потрібна була жива душа, яка б відгукнулась на її біль, яка б втамувала його добрим словом, увагою своєю. І це зробила теж наша гостя, яка, я можу сказати, що постійна наша гостя, це чудова співачка, людина, яку ви всі знаєте, це Надія Шестак. Надюша, я рада вітати тебе сьогодні тут. Скажи, що для тебе був цей рік 12-й? Що у тебе? Як твої хлопці? Хлопці ростуть, ми трошки молодіємо, і в цьому є наше життя, в цьому є сенс життя. Я думаю, що якщо ми всі сьогодні будемо знаходити один в одному щось спільне, а не те, що роз'єднує, наша країна буде найкраща в світі. Вона і так є найкраща, буде ще кращою. Спасибі. Спасибі. З цією надією живемо. Так. Снег іде, сніжинки в танці кружаться, бубенці звінять, переливаються. Дед Мороз большой тулуп укутался, под ручку со Снегурочкой прохожим улыбается. Новый год тебе приснится, в Новый год мечты приходят, в Новый год пусть все случится, счастье нас скорей находит. Новый год стучится в двери, к нам в окно ворвется птицы чудеса. Спешим поверить в Новый год. Первый снег укрыл дворы сугробами, нас метель снежком теплей укутает. И пускай все сразу станут добрыми, ведь обижаться больше нам нельзя ни в коем случае. Новый год тебе приснится, в Новый год мечты приходят, в Новый год все случится, счастье нас скорей находит. Новый год стучится в двери, к нам в окно ворвется птицы чудеса. Спешим поверить в Новый год. Ми тільки-но відсвяткували День Святого Миколая, і, звичайно, це свято, свято, яке все потужніше входить в наше життя. Раніше його не було, в нашому дитинстві не було, а у наших дітей воно є, і слава Богу, і вони його чекають. І мені приємно сказати, що на околиці Івано-Франківська є кілька років вже містечко Милосердя.
Святого Миколая. Його заснували при монастирі Воплоченого Слова, що належить до Української греко-католицької церкви. До нас сьогодні завітав представник цієї конфесії, отець доктор Богдан Тимчишин. Ми вітаємо вас щиро в студії. Знаєте, запитання може дивно прозвучати. Це ж не випадково, що Святого Миколая, правда, назвали так? Напевно, що ні. Так? То розкрийте, чому? Найперше, я, знаєте, перед цей день дозволю собі, перед тими святами різдвяними, привітати усіх, напевно, кожну людину в нашій державі і по цілому світі з тими святами різдвяними. Бо ці свята, вони дійсно, Різдво Христове, приносить цю віру, дарує цю любов і сповнює цю любов. І коли дивитися на це містечко Милосердя Святого Миколая, якщо поглянемо на історію, як воно започаткувалося, а сталося, я би не сказав випадково, але Боже провидіння так привело, що звернулася одна жінка, одна дівчина, котра була в благословенному стані, вагітною, і десь батьки не хотіли сприймати цю дитину, з якою вона ходила. І вона не мала куди звернутися. І вона звернулася до сестер. І сестри, дивлячися на неї, і десь розуміючи цю любов, дивлячися на цю віру і надію, вони прийняли цю жінку. І ось це було початком, започаткуванням цього містечка Милосердя. І на сьогоднішній день сестри не тільки опікуються тими жінками, котрі є без чоловіка, але також і є діти, сироти. Сироти, я би сказав, можливо, не те, що вони є без батьків, але те, що батьки сьогодні перебувають в такому стані, що їм є важко виховувати цю дитину. І десь в якійсь мірі вони дають цю дитину опіку для сестер, щоб саме в своєму житті могли осмислити і ще раз пережити своє життя, щоб бути колись гідно предстати перед своїми дітьми, як батьки. Тільки оплески. Давайте ми зараз подивимось, як живе це містечко Милосердя. Увага на екран. У кожному приміщенні цього будинку безліку дитячих речей. Одяг, взуття, іграшки, памперси. Їх привозять з усієї Івано-Франківщини, іноді з-за кордону. У будинку Милосердя, що у Крихівцях, мешкають діти від 2 місяців до 18 років. У ранкові години більшість юних пожильців на заняттях. Гамірно лише в кімнаті, яку називають «дитячий садочок». Звучить дивно, мама Чорниця, але по суті так і є. Рідніших людей, ніж сестри з монастиря, деякі дітлахи просто не мають. Тутешні порядки мало схожі на монастирські. Безперервний дитячий гомін та безліч щоденних суто морських клопотів. Постійний рух у хаті, каже настоятелька сестра Марія. Зараз вона поспішає показати знімальній групі весь будинок. Це приміщення – це є каплиця, де відбуваються всі молитви, які ми підносимо до Господа Бога, для того, щоб просити благословення на цілий прожитий день, який має бути. А у нас тут є такий зал для навчання. Діти тут займаються, роблять різні такі ручну роботу. А це є кімната хлопців. Хлопців, які ходять до школи, вони тут проживають, самі впорядковують. Таке життя в цій грецько-католицькій обителі почалося 8 років тому. Тоді до монастиря Воплоченого Слова по допомогу вперше прийшли неповнолітні дівчата, майбутні матері. Це були дівчатка зі школи-інтернату, які були неповнолітніми, які завагітніли і не хотіли позбавити життя своїх дітей. І ситуація їхня була така, що вони або йдуть з дитиною геть зі школи, або роблять аборт. Скільки жінок із дітьми дістали при монастирі тимчасовий притулок, Чорниці не рахували. Вони підтримували, допомагали доглядати дітей. За браком коштів ходили по пожертви на ринок, просили в людей на харчі. Згодом знайшлися добродійники, які подарували монастирю цей будинок і все, що потрібно для життя в ньому. Хто допомагає, люди допомагають. Є. Кожен день дасть трошки і вже щось робиться, складається, збирається докупи. Порядкувати в будинку Чорницям допомагають волонтери. Без них, каже настоятелька, 3 сестрам упоратись було би просто не під силу. 4 роки допомагають тут волонтерам. Хтось мусить їх так само любити.
і бути біля них так само. Волонтерка Ольга колись і сама жила тут із дитиною. Цілих 5 років, поки не стала на ноги. Своїм досвідом вона ділиться з нинішніми мешканками притулку. Ті ж небагатослівні. В їхніх душах ще живі образи, біль, гнів, які треба подолати і жити далі. Історія різна. У кожного є різні проблеми. Одне як непорозуміння в сім'ї. В основному йде як непорозуміння оцих матерів молодих з батьками. Вам вдається примирити з батьками ці дні? Дуже багато повернулося. Дуже. Тобто були різні випадки, і насправді комусь потрібно тиждень, комусь потрібно один день. Був такий випадок, що був один день. Навіть в один був випадок, що тільки 3 години тут було, просто знали місце, де можна перебути, приїхали сюди по допомогу. А приїхали, все налагодилось, помирилися і повернулися. Так щастить не кожні. Є тут і жінки, які не мають рідних, не знають, як виховувати дітей, бо самі росли в інтернатах. І саме тут, разом із сестрами-черницями, вони навчаються азів нормальних родинних стосунків. Це є час, це є праця щоденна. Власним прикладом також. Як ми любимо дітей, як ми до них ставимося. І водночас ми навчаємося цих речей, тому що це є речі, які ми також у своєму житті не робили. Розумієте? Не кожен з нас мав повноцінну сім'ю також. Будинок Милосердя Святого Миколая для багатьох жінок – це рятівний дарунок долі. Тут виправляють помилки і не судять за гріх, а закликають до спокути. Тут учать цінувати життя своє та своїх дітей, нинішніх і майбутніх. Десь, Богдан, я хотіла б сказати, запитати у вас так у двох словах. Чим відрізняється, от, розумієте, цей дім милосердя від соціальних служб допомоги жінкам, які потребують захисту? Вони теж роблять велику роботу. Але я якось відчула тут все-таки якісь особливі такі нотки, що щось ви як бачите це? Бачите, багато що є подібно праці сестер зі соціальними службами, але що сестри доносять кожної хвилини, кожного моменту, це те, що немає тут правдивого і неправдивого. Немає щось такого, що по що би можна було придертися і відкинути. Але шукається те, як би я міг бути тим досконалим. Тому що, знаєте, життя сестер, воно є тим правдивим життям. Це те, що я зараз є, і те, що яким буду. Тобто, в якійсь мірі показується те, що я є тим образом Божим і хочу бути тою подобою Божою, показати Бога в своєму житті. І, власне, чим воно відрізняється від соціальних служб для тих жінок, які приходять, це те, щоб показати, що і ти можеш бути доброю мамою, незважаючи на те, що хтось може тобі дорікати про це, що може хтось бачити твої помилки. Але ми бачимо в тобі Бога. Бога, котрий прийшов тут, воплотився, бо, власне, це є сестри воплоченого слова, котре показує, що Бог є серед нас. Ви сказали чудову фразу, ми тут розмовляли, поки йшов сюжет. Одна із жінок, яка була позбавлена так правом батьківського, от скажіть цю історію. Власне, знаєте, коли жінка, коли її дочка відійшла, і десь в якійсь мірі ті діти, вони були, знаєте, позбавлені цього. Вони не відчували, тобто вони бракували їм цієї любові материнської. І одна мама каже, нарешті ти мені, коли вона зрозуміла, через що вона перейшла, що її дитини немає біля мене, вона каже, ти мені знову ж таки подарувала моє життя, тобто моє народження тебе. То вона відчула цей момент, коли народжує. От в цьому, мені здається, найголовніше, що роблять в цьому будинку милосердя. Просто дай Боже і благослови Господь вас на ці справи. І ще таке запитання. Значить, їх там ви чули, їх там троє, так, цих матушек. І 30 дітей. Скажіть, коли у вас на голові сидить ваше одне чи двоє, ви вже хочете самі кудись на стінку лізти, так? А там їх стільки. А мені здається, що в монастир ідуть за тишою, за спокоєм, за молитвою. Коли ми говоримо про монастир, ми розуміємо, що людина залишає весь світ, залишає цю турботу сьогодення,
полишає родину, щоб десь закритися і бути самітнім. Але це є один тип також, властиво, де люди самі, так звано клюзурно, тобто закритого типу, де тільки проводять більше часу для молитви, праці і того відпочинку. Але є інший тип. І властиво це, що сестри є, коли вони відкриті для своєї харизми, до якої Господь Бог покликав. Тому що кожен монастир, він має свою, кожен чин, має свою різну харизму, якою Святий Дух її наділяє. Бо дуже гарно і вдало сказав колись Теодор Студит такі слова щодо монаха. Він каже, монах – це є та особа, котра служить Богові, котра шукає Бога, котра спілкується з Богом, котра приймає Божий мир. Але найважливіше – це та особа, котра той мир дарує для інших. І, власне, це є ця харизма кожного чину, щоб дарувати цей мир для інших. Сестри, воплоченого слова, цей мир дарують в той спосіб, що вони приймають цих жінок, вони дають їм місце, щоб вони могли встати на ноги на цьому легкому нашому суспільстві, і також дарують любов для цих дітей. Для дітей, щоб вони знову ж таки побачили, що родина – це щось святе. Тому що майбутнє родини, воно не зароджується, коли ми стаємо дорослими, а коли ми самі зростаємо в родині, коли ми відчуваємо цю любов. І цю любов, коли ми встаємо, ми, не задумуючися, ми цілком природньо так віддаємо її для інших, для своїх дітей. І це є цілковито міцна, тверда родина. Дуже гарно мені сподобалися слова митрополита Андрея Шептицького, коли він одного разу сказав, дивіться на дитину, задумайтеся над нею, тому що це не є майбутнє, а це є сьогодення. Бо ми, якщо ми загубимо цей період виховання, ми загубимо ціле покоління, котре може дати обвал для цілої нації. І це є власне. А ви знаєте, я от вперше сьогодні перебуваю у вас на телепрограмі, бачу, що відбувається, і знаєте, мені хочеться, так зробила висновок для себе, що легко девізом цієї програми можна назвати девіз «Зробимо країну краще, допоможемо Україні піднятися». Тобто те, що ви робите, вам велика подяка за те, що ви робите, бо я бачу, що це просто те, що допомагає сьогодні суспільству і людям. Це дуже важлива справа, це тоді, коли церква не залишається осторонь суспільних проблем, а це от церква в дії. І таким чином, от у вас дуже чудовий приклад, і хотілося б, щоб ось такий от приклад сьогодні послугував прикладом для дуже багатьох церков і всіх конфесій, які є сьогодні в нас в Україні, а ми знаємо, що їх дуже багато, для того, щоб церкви почали робити щось, не просто молитися, не просто стати осередком, де втішити людські душі і показати їм, розказати їм Біблію, а щоб почали реально допомагати суспільству. Ми розуміємо, що таким чином церква, служителі Божі, вони являють собою Христа і роблять неоціненний просто вклад не лише в теперішнє, але і у майбутнє нашої країни. Тому я вам дуже дякую, мені дуже приємно, що є такі приклади, і нехай це буде приклад для всіх інших церков і конфесій у виконанні справи Божої на цій землі. Дякую вам. Дякую. Спасибі. Хочу сказати величезне спасибі за те, що ви ось так нас підняли, душі наші очистили зараз цією розповіддю, що існує таке містечко в Україні. І запропонувати вам разом з глядачами послухати чудовий музичний подарунок. Це у нас сьогодні в гостях гурт «Шпилясті Кобзарі», але спочатку ми послухаємо його керівника. Це художній керівник гурту «Шпилясті Кобзарі» Ярослав Джусь.
Спасибі. Так. Ну, ще раз велика вам подяка. І, звичайно, подарунки від нашої програми, щоб ви згадували нас обов'язково і ще до нас приїздили. Будь ласка, візьміть ці солодощі. Дякую. Спасибі величезне. Ми завжди дуже радіємо, коли до нас в студію приходять особливі гості. Я маю на увазі тих людей, які проявляють милосердя просто тут в студії. І такою особою є Олександр Олександрович Омельченко. Уже кілька разів, багато разів тут в студії він проявляв милосердя. І я просто назову кілька таких випадків. Ну, скажімо, допоміг придбати будинок для мами трьох маленьких хлопчиків Ліди Лобановської. Велосипедний тренажер для Ігоря Диби. А особливо зворушливою була історія маленької Ксюши Коваленко. Дівчинка з однією ніжкою. Зустрічайте! Ми вітаємо вас щиро в студії. Так, Ксюша, розкажи, що це? Це подарунок серце. Так, це серце. Кому ти даруєш? Олександру Олександровичу, так? Да. Так. Спасибі тобі. Що змінилося в цьому році в вашому житті? Ми поїхали в Харків. В Харкові були, правда, довговато, 2 місяці. Ждали деталі, тому що не було деталей. І довго, ну як, прийшла одна деталь, не підійшла, і потім ждали другу. Зробили, і потихоньку почали вчитися ходити. Научились мы очень быстро, в течение недели уже как бы бегали. Если на тебя посмотреть, ты очень хрупкая и нежная девочка, но на самом деле ты очень сильная и очень мужественная. И мы желаем тебе счастья. И полное счастье у человека будет только тогда, когда у него есть мечта. А мы знаем, что у тебя не одна мечта. Ты мечтаешь стать художником, ты мечтаешь стать пианисткой, и ты также хочешь научиться, что плавать. И я думаю, что только такой сильной девочке это будет под силу. Мы тебя очень благословляем, мы тебя очень любим. Спасибо. Спасибо. Огромное. Спасибо. Мишка говорящий. Mm-hmm. Ми переживаємо чудові дні. Ці зимові свята – це завжди казка, це якесь повернення в дитинство, віра в дива якісь. І, звичайно, вони асоціюються з народними забавами, з веселими якимось колоритними, своїми. І я хотіла б зараз запросити сюди художнього керівника ансамблю народного танцю України «Барвінок» пана Петра Бойка. Я вас вітаю. Будь ласка, проходьте сюди, пане Петре. Ви мені скажіть, не дуже втомилися з дороги? Ну, скажімо так, ми в очікуванні виступу, то ми не думаємо, чи втомилися. Ну, тим більше, що Вінниця, це ж не Японія, правда, де ви не так давно побували? Ну, так, то якщо там закалка є, то з Вінниці можна приїхати в Вінницю. Можна, я думаю так. Скажіть мені, як вас там зустрічали і взагалі за кордоном, як сприймають українське народне мистецтво? Українська пісня, український танець – це найкраще, найвеличніше, що створив за свою історію український народ. І це, ну, можна сказати, що це якраз підтверджує те, як сприймають українське мистецтво за кордоном глядачі. І тим більше, що наш ансамбль танцю «Барвінок», не побоїмося цього слова сказати, такий колектив унікальний, тому що всі наші танцюристи юні вміють, крім того, співати, вміють грати на українських народних інструментах. Завжди ми возимо з собою виставку ручної вишивки, теж ці роботи вишиті танцюристами. Авторські, так! І, ну, а вже останній рік, то в нас взагалі є новий колектив, оркестр ударних інструментів, і теж його учасниками є наші танцюристи. І, звичайно, та душевність, та глибина мистецька, яка присутня в творах українських, створених народом, звичайно,
навіть не розуміючи мови, вона завжди розуміється, відчувається людьми, тоді, коли це робиться із душею, із серцем. І, звичайно, до речі, так як в Японії, напевно, зустрічають ще в українському селі. Правда? З відкритою душею, з широким серцем. Певно, там, в нашому селі, люди ще так чисто, так гостро, так з любов'ю емоційно, сприймають, не? Емоційно те, що роблять наші діти. Ну і думаю, що спосіб життя це напевно окрема розмова, тому що ми інколи кажемо, як коли нас запитують, як там в Японії, як японці, ми кажемо, що люди з космосу, вони трошки як ніби з іншої планети, але спосіб їхнього життя, їхня життєва філософія, їхнє розуміння історії, їхнє розуміння життєвих якихось цінностей, напевно, теж відкладається на тому, як вони сприймають мистецтво, не тільки наше українське, але наше українське. Ми в Японії працюємо в тисячні зали. П'ятитисячні зали. Збираєте такі сцени. Зали? Збираємо за місяць 30 з лишнім концертів. І фактично кожного дня концерта, буває так, що і два концерти, повні зали. І в фіналі концерту ми не знаємо, що робити, скільки раз кланятися. Вони скоро затанцюють українського гапака там в Японії, я відчуваю. Я вам хочу сказати, що ми давали майстер-класи, там є товариство фольклорного танцю. Так. Я думаю, на Україні є дуже відомим такий колектив, який називається Терада з міста Кіото. Ми з ними дуже часто спілкуємося, це ансамбль класичний танцю. Але навіть ці хлопці і дівчата в Японії танцювали нашу присядку, наш козачок, я вам скажу, з великим задоволенням. Дуже добре. Ви мені скажіть, вашим артистам скільки, найменшому і найбільшому, найстаршому? У нас в Барвінку навчається більше ніж 1200 дітей віком від 5 і до 17, до 18 років. Шкільного віку діти. Ну, я правду кажуть, що краще один раз побачити, ніж 10 разів почути. Правда? Ви згодні з цим? Напевно, так. Дивимось сюжет. Дитячий ансамбль «Барвінок» відомий далеко за межами рідної Вінниці. Гастролі й конкурси для юних танцівників – вже звична справа. Хоча вони незмінно радіють кожній новій нагороді. Але найбільш почесним для себе гурт вважає звання колективу супутника славнозвісного ансамблю танцю імені Вірського. Такої честі не удостоївся жоден художній колектив України. Я сюди потрапила, мене віддав мій дідусь. Він знав від друзів, знайомих, він говорив, що ансамбль танцю «Барвінок» знаменити в Вінниці, що це один з найкращих колективів в Україні, що якби свою дитину це якби гріх не віддати сюди, тому що вона тут всебічно розвивається і духовно виростає як людина. На основі ансамблю вже 16 років діє Центр художньо-хореографічної освіти. В ньому дитину навчають не лише хореографічних па, але й співів та гри на автентичних інструментах, а також основ декоративно-ужиткового мистецтва. Найголовніше в нашій роботі є виховання повноцінної, розумної, толкової, розторопної дитини, готової до самостійного дорослого життя. Це є найголовніше в нашій роботі. Ну, а звичайно, мистецтво нам в цьому допомагає. Художній керівник гурту Петро Бойко каже, що в їхньому колективі всі без винятку учасники не лише танцюють, а й підспівують. Тут не кажуть слова «нездібний», бо кожна дитина має талант, часом не розкритий через невпевненість у власних силах.
Для участі в ансамблі потрібні фізичні здібності до хореографії та готовність працювати над собою. На репетиціях до 1% таланту додається 99% праці. Так і народжується нова артистична зірка. Спочатку я якби не дуже хотів ходити, коли був малий, але зараз я не уявляю свого життя без цього ансамблю. Тому що ми як одна сім'я. В нас кожен не сам за себе, а всі разом. Ми їздили по багатьох країнах, бачили дуже різні народи, і ні в одного ансамбля, з яким ми виступали на одній сцені, не було такого зв'язку, як між нами. Барвінчата й справді дружать між собою. Навіть після випуску вони не перестають спілкуватися. Багатьом із них пощастило вступити до школи Вірського і стати згодом учасниками іменитого колективу. Та незалежно від того, як складуться їхні долі, кожен пам'ятатиме неоціненний життєвий досвід і зберігатиме безкінечну закоханість в українську культуру. Мені зараз в інституті дуже легко. От в мене є така дисципліна, як історія української культури. Я можу навіть не підготуватися, але я буду знати все, тому що я все з дитинства це вивчала. Обряди, звичаї, побут українців – це дуже допомагає в житті. Патріотизм дуже великий до своєї країни. Де б ми не були, в яких би країнах світу, як би там гарно не було, але все одно ми хочемо сюди, додому. Ці діти доводять, що ніде інде трава не зеленіша і сонце не яскравіше. Барвінки проростають саме на українській землі і несуть її пісенно-танцювальну славу у широкий світ. Ансамбль народного танцю України «Барвінок». Буде багато і хлібом, і сіллю, і великим добром, хорошими дітьми, і міцненьким здоров'ям, і піснею, і сміхом, сімейним теплом. І ще вам бажаємо, щоб ви не хворіли, душею і серцем були молоді, до рідного краю любов'ю горіли, і користь приносили рідній землі. Цим вас віншуємо, усім чесним та гречним. Чуваємо! Добрий вечір, пане господар, дома, ой, нема, ой, нема, та й порікав до глина. Добрий вечір, та й порікав. Ви знаєте, я все життя от своє трудове, я працюю на телебаченні. І, звичайно, от зараз я думаю, а що робить телебачення для дітей? І, на жаль, мушу визнати, що надзвичайно бідний телепростір, дитячий телепростір. Ну, мало програм, там на пальцях можна перерахувати. Що ж має дивитись дитина українська, щоб вирости людиною повною чеснот? От саме про це думали, сперечались, це вирішували. І дорослі, і малі у Львові на фестивалі «Золоте курча». Ми зараз подивимося сюжет про це, як там все відбувалося, сюжет, який підготували наші журналісти. Ці діти і підлітки – цільова аудиторія дорослих дядь і тьоть, які створюють телевізійну продукцію, а саме – програми для дітей.
що і як показувати дітям, аби виховати їх розумними, допитливими, а головне – високоморальними людьми. Чи можуть ситкоми, скажімо, «Свати» чи «Вороніни» замінити таку колись популярну АБВГ-дейку або вечірню казку? А мультфільми «Губка Боб» чи «Лунтик» – у чому їхні переваги перед «Вінні-Пухом» – улюбленцем батьків сучасних маленьких українців? Комедії смотримо, серіали, бойовики, інтерв'ю Януковича. Як створювати дитяче телебачення таким, щоб його дивилися діти? На всі ці запитання намагаються знайти відповіді учасники щорічного фестивалю «Золоте курча». Серед них – делегації з обласних телекомпаній, приватних студій, а також гості з Болгарії. Львів радо приймає всіх гостей. Прекрасно те, що ми у Львові. І прекрасно те, що така культурна програма, яку нам організувало Львівське обласне телебачення. І люди, які, ну, можна сказати, ніколи не зраджують своїм друзям і приїздять на цей фестиваль вже оце ж протягом 15 років. Це Олександр Поченко з Крима. Це багато інших. Це телестудія «Веснянка», яка знімає дитячі мультфільми. І в мене велике бажання, щоб ці роботи, ці талановиті роботи побачили світ, щоб на центральних каналах українського телебачення люди побачили і зрозуміли, що у нас є дитячі програми. Львів вітає учасників фестивалю і фанфарами ми розпочинаємо прохід по червоній доріжці в італійський дворик, де розпочинається святкова програма. Фанфари вперед! Веселі персонажі, гості у масках, а журі у бойовій готовності. Це відкриття фестивалю, де головні дієві особи, звісно ж, діти. Львівські дитячі телевізійні театри «Мурашки». Цього року нам випала можливість зустрічати «Золоте курча» у Львові, і ми будемо його організовувати. Цих юних панянок можна назвати господинями фестивалю. Вони представляють телевізійний театр «Мурашки». Діти від 3 до 18 років беруть участь у телепроцесі. Самі вигадують та знімають ролики і вистави. І самі ж у них грають. Поки присутні згадують фестивальні події минулих років, «Мурашки» готуються до зустрічі «Золотого курчати». Фестиваль триватиме кілька днів. Один із призів дістанеться саме «Мурашкам». Та головне на цьому святі не нагороди, а обмін думками і розширення кола учасників за межі України. Дуже багато нового досвіду набралося і є багато вже ідей, над якими можна попрацювати, а також запропонувати своїм колегам, а також людям, іншим журналістам, які працюють на інших компаніях, щоб розказати, які програми для дітей створюються. Фестиваль – це передусім атмосфера творчості та одностайності. Адже для багатьох ентузіастів цієї справи важливо просто відчувати, що поруч небайдужі люди. Ті, що не женуться за рейтингами і комерційним успіхом, а просто шукають та знаходять гроші, сили, ідеї заради дітей. І вірять, що колись таки маленьке «Золоте курча» стане справжнім монстром українського телебачення. Мурашки, ми зустрічаємо вас. Жили були ми у Львові колись. О, як не віриш, мудру книжку дивись. Дивись, дивись. Принесли велику радість усім. О, всім дорослим та найбільше малим. Малим, малим. Ми ванільні і медові смачні. О, і медалеві кавові. Покуштуйте, не забудете нас. А ще краще подивіться про нас. Мурашки, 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 ми мурашки. Мурашки, мурашки.
Рада вам повідомити, що до нас приїхала велика делегація зі Львова. Ми зараз їх тут з задоволенням зустрінемо. Це керівники дитячого телевізійного театру «Юрашки», тележурналіст Роман Савчак. Прошу сюди до мене. Продюсер телепроєктів Микола Чугаєвський. Добрий-добрий день всім! Ми раді вас вітати. Ну і що, розкажіть про цей фестиваль. Це ми подивилися, але це ж трішечки. Скільки він триває і котрий раз він? Він вже не перше відбувається? Абсолютно. Власне, по-перше, спасибі за відеоматеріал, який підготувала ваша телекомпанія. А щодо фестивалю, то фестиваль «Золоте корча» – це, в принципі, один з небагатьох фестивалів, завдання якого – це, власне, розвиток та популяризація виробництва програм для дітей та молоді. І він вже 16-те відбувається в нашій державі, тобто це фестиваль потужний. А унікальність цьогорічного фестивалю, що, власне, він вперше відбувся у Львові. Учасники, які були представлені на фестивалі, це вже по цій суті є переможцями. І серед них обралися найкращих, це близько 50 робіт. Прекрасний, прекрасний доробок. Що ж до рівня, то рівень є різний, звичайно, оскільки... Якщо ми скажемо, всі роботи були прекрасними, це не зовсім правильно, тому що рівень, власне, виробництва телепрограм для дітей і молоді потрібно піднімати в нашій державі, це однозначно. Але були і дуже цікаві моменти, цікаві представники, які стали лауреатами і отримали головні призи в номінаціях. І, власне, фестиваль, він трішки акумулює журналістів і взагалі компанії, які займаються виробництвом, їх є дуже мало в нашій державі, для того, щоб робити цей продукт для дітей, власне, в більшій кількості. А як ви думаєте, яка головна причина такого стану з дитячим мовленням? Мабуть, одна з найважливіших причин такого стану – це те, що дитяче мовлення – це все ж таки не комерційне мовлення. Дитяче кіно взагалі зникло так, у нас, так? Так. Тут надзвичайно є важлива роль держави в цьому питанні. Тобто держава формує суспільний запит на дитячі фільми, на дитяче телебачення, і, власне, від позиції держави залежить дуже багато. І, скажімо, в проведенні нашого фестивалю ми дуже багато завдячуємо обласній владі у Львівській області, обласній раді, обласній адміністрації, те, що вони пішли на зустріч, зрозуміли суспільну вагу цієї проблеми і, власне, у співпраці з ними ми реалізували цей фестиваль, такий захід всеукраїнського рівня, який пройшов у Львові. А як ви бачите майбутнє такого дитячого телепростору в Україні? Власне, щодо майбутнього, момент перший, майбутнє є. Його можна формувати по-різному і маємо намір його формувати позитивно. Зокрема, дитячий телевізійний театр спільно з представниками телевізійних компаній, представниками інтелігенції тривалий час розробляв проект власне розвитку дитячого українського дитячого телевізійного мовлення та кінематографа. Це є серйозні напрацювання, стратегія, яким чином це можна реалізувати. Тобто завдання цього проекту це є в Україні дійсно створити повноцінний дитячий телевізійний канал. Це момент буде історичний в нашій державі. У нас вже ми 21 рік маємо незалежну державу і рівно стільки усі розмовляють про громадське мовлення для дорослих. А ми зробимо громадське телебачення молодці для дітей. Ми тільки вітаємо це все. А скажіть мені, будь ласка, я чула, що у вас ви плануєте якийсь соціальний проєкт «Хочу жити», так? Так. Що це за проєкт? Розкажіть про нього. «Хочу жити» – це якраз один з телевізійних проєктів, який є в рамках нашої стратегії розвитку телемовлення для дітей. Це телевізійна програма, завдання якої – допомогти конкретно організувати збір коштів, допомогти інформаційно підготувати батьків, де можна лікувати, рятувати життя дітей. І буде виходити в ефірі, власне, усіх регіональних державних телекомпаніях. Зокрема, будемо спілкуватися з першим національним телеканалом.
зродився в бідній яскині. Останнім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Останнім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі гойно, хвалу віддайте йому достойно. Божа даному, з неба даному, котрий весь світ відкупив. Божа даному, з неба даному, котрий весь світ відкупив. Зараз тисячі матерів по всій Україні з полегшенням зітхнули, що таки є хтось, хто дбає про контент інформації, яку їхні діти споживають в телеефірі, так? І честь вам і слава, що ви цим займаєтесь. Але я хочу сказати, що ці юні таланти підготували, крім такого музичного чудового подарунку, вони принесли ще подарунки. Це солодкі. Оці самі... Юрашки! Так, будь ласка, я прошу вас, даруйте нам! Що, не піднімається? Ну, на цій щасливій і солодкій ноті я хочу поставити крапку в нашій програмі. Але ми обов'язково будемо зустрічатися. Я бажаю вам в новому році добра, щастя, щасливих усмішок і, звичайно, здоров'я. До нових зустрічей на Першому національному.